Доброго дня всім колегам. Сьогоднішнє відео хочу зняти. От роблю я вулик український на 12 рамок. Я вже зробив, просто не мав як часу коли знімати. Ну і ще не дороблений. Виглядає він в такому от варіанті. Як бачите, тут буде верхній льоток, тут буде нижній. Нижній на 12 см, верхній на діаметр буде 25. Як він має виглядати? Передня стінка 25, набита планочка на сантиметр. Ну тут 45, 40, вибачаю, дошка. Так само тут. Буде виглядати, щоб ви знали. Планки набиваються. Тут верхній люток, я звідти показував вже, як воно буде виглядати. Тут буде вкладений пінопласт. І ще раз зашитий USB. Ну, десь сантиметр приблизно. І потім на USB буде накладатися вже як рамки. Розраховується на 12 рамок. Вибраний зразу фельдс, як ви бачили. Тут буде ще один корпус. Хочу пояснити, як це буде вам виглядати. Тут буде ще один корпус на 300 рамку. Це буде на холодний занос. 300 рамка буде так вкладатися вже потім на теплий занос. Десь 8-9 рамок. Потім підкришник і вже буде криш. Хочу зробити такий комбінований вулик. Подивлюся, що з цього буде. Потім знімлю, як я вже закладу пінопласт і USB. На даний момент просто не мав наявності. Закладу, подивлюся, як це вже буде виглядати. Заселю бджіл. Каже, як воно. Далі буду знімати відео на рахунок цього вулика. Може комусь сподобається. Це відео комусь інтересне. Якщо буде якісь запитання, можете задавати. Пінопласт так само одиничка, але більш 35-ка буде щільність пінопласту. Буде нашиватися сюди. Ну і USB буде десь 0,9-0,8 см, залежно від того, який буде наявності. Таке маленьке коротке відео на рахунок вуликів, як я їх роблю і з чого я їх роблю. Дякую, колеги, всім за увагу. Підписуємося на канал, переглядаємо попередні відео. До побачення.